Найбільша автомобільна виставка осені. Тисячі відвідувачів, десятки прем'єр. І лише один бренд, який показав новий автомобіль до його офіційної європейської презентації. Та ще три новинки. Яка ж автомобільна марка вирішила підкорити столицю? Дізнаємося разом. Привіт! Я вас вітаю на найбільшій і найважливішій українській автоподії цього року – 9-му столичному автошоу. І сьогодні тут ми з вами оберемо бренд, який презентує найбільшу кількість новинок. І, звісно ж, познайомимось із кожною з них. Цьогорічне столичне автошоу організували у стилі класичної музики. На головній сцені події відповідний настрій створював оркестр, а офіційне відкриття відбулося за участі дам у пишних кринолінах та їхніх елегантних кавалерів. Автомобільна компанія, яка більше століття тому запатентувала перший у світі автомобіль. Бренд, який за часи свого існування не поступився місцем лідера на світовій автомобільній арені. Не потрібно бути чарівником або мати три вищі освіти, щоб зрозуміти – йдеться про Mercedes-Benz. На столичному автошоу компанія «Автокапітал» вирішила улаштувати справжній фурор і привезла не одну і навіть не дві, а цілих чотири новинки. І якщо поява трьох з них в цей час в Україні цілком прогнозована, то презентація флагмана модельного ряду «Мерседес» у Києві коштувала компанії неабияких зусиль. Буквально за декілька хвилин ось тут ми побачимо останні новинки бренду Mercedes-Benz у класі позашляховиків. І деякі з цих автомобілів ще навіть не встигли побувати на жодному міжнародному автосалоні, а вже приїхали до Києва. Позашляховик GL доставили до столиці чартерним літаком. Його ж офіційний міжнародний дебют відбудеться наприкінці вересня на паризькому автосалоні. А ось тут зараз гості столичного автошоу побачать новий А-клас, який хоч і компактний, але теж справжній Mercedes-Benz. Ще рік тому А-клас був фантастичним концептом, який об'їздив практично увесь світ. Сьогодні це реальна серійна модель, яка дуже вирізняється з-поміж своїх старших братів по модельному ряду. Якщо позашляховики Mercedes статусні, спорткари іміджеві, а седани і купе елітні, то новий А-клас без сумнівів – молодіжний, веселий та харизматичний. Без прив'язок до віку, заробітної платні та статі. Коли дивишся на новий А-клас, то розумієш, що це абсолютно нова генерація. І насправді те, що сказав представник Daimler сьогодні, це перша модель, яка започатковує нову генерацію сучасних, більш молодіжних автомобілів в модельній лінійці Mercedes-Benz. Насправді ми одна з перших країн, яка показала концепт весною цього року, і інтерес був дуже високий, і настільки високий, що після власне анонсу перших цін у нас наразі вже є черга на автомобіль. Стартує ціна від 24 тисяч 600 євро. Здесь так много хороших автомобилей, что какой-то один выделить сложно, но мне понравилась отделка салона. Вот. В принципе, автомобиль выглядит очень современно, динамично. Я с большим удовольствием себе такой купил. Новый А-класс для меня был личным открытием. Те инновации, то, что я увидел и почувствовал в этом автомобиле, меня просто сразило на повал. Настолько интересный и изысканный автомобиль. Я его рассматриваю для собственного использования. Важко сказати, чим відрізняється новий А-клас від попереднього покоління. І навряд чи він просто відрізняється. Виникає враження, що це абсолютно новий автомобіль. Велика кількість технічних відмінностей. Перш за все, ми говоримо про опції, які раніше були недоступні для А-класу, а використовувалися на інших, більш дорогих моделей. Зараз ми отримали доступ до цих опцій, і наші покупці мають можливість встановити їх на свої автомобілі. Йдеться про такі опції, як система запобігання зіткненню за допомогою радара, автоматична активація гальм та ще цілий набір функцій, який не пропонує жоден компактний автомобіль іншого бренду. У базі «Малюк» має 1,6-літровий мотор, що живиться бензином, і працює з механікою або 7-ступеневим роботом. У всіх комплектаціях пальне економить система старт-стоп.
Для новинки доступний і дизельний варіант, і більш потужні бензинові. Таким чином, вона може розвивати від 109 до 211 коней. Остання цифра, як ви розумієте, належить версії AMG. Ви думали, оце і все? Показали, подивилися, пофотографували і все? Чекайте, це ж Мерседес. Найцікавіше розпочалося тоді, коли недокучливі журналісти поїхали у свої редакції писати перші матеріали про столичне автошоу, а виставка зачинила свої двері. Принаймні, для широкого загалу. Якщо сьогодні в день на столичному автошоу можна було зустріти практично кожного, від малого до великого, то на закриту вечірню презентацію запросили, напевно, увесь столичний бомон. Людям, які на власному досвіді знають, що означає бути власником автомобіля Mercedes-Benz, тут покажуть останні 4 новинки німецького бренду. Подейкують, що для них навіть запросили співака світової величини. Побачимо? Оскільки новинок було немало, для гостей влаштували дві презентації. Спочатку вишуканих панночок у сукнях та їх напудрених кавалерів познайомили з молодіжним А-класом та кросовером ГЛК. Мені потрібно було досить довго почекати, щоб хоча б підійти до цього маленького автомобіля. І зараз я хочу спробувати. Чи є там взагалі позаду місце? Я можу сказати, що воно не лише є, але для мого зросту його цілком достатньо. Ззаді взагалі отлично все. Отлично, висота, потолки, сидіння класні, передні. Все супер. Я поместился, но только вот как-то вот большой я, хотя я маленький. Но впечатление, машина хорошая. Mercedes-Benz GLK, у якому я зараз знаходжусь, компактний, оригінальний і, як на мене, дуже стильний автомобіль. І поки кияни зустрічають його вперше, я не можу не похизуватися тим, що я вже їздила на цій машині у далекій Швейцарії. Пропоную згадати, як це було. У мальовничих Альпах декілька місяців тому ми знайомилися з ходовими можливостями нової версії кросовера. Потужність моторів зросла, а витрата пального та рівень шкідливих викидів у повітря значно зменшився. Дизельні двигуни пропонують широкий вибір від економ-версії на 170 коней до драйвової на 265 сил. При цьому витрата пального становить в середньому 6 літрів солярки на 100 кілометрів. Допомагають економити система Eco Start Stop та автоматична трансмісія G-Tronic Plus на 7 швидкостей. Для тих, хто надає перевагу традиційній їжі для свого залізного коня, бензинова версія на 306 невтримних конячок. Звісно, зовні цей автомобіль теж посвіжішав, щоб не відставати від останніх тенденцій у світі автомобільної моди. Все очень красивое, хорошее. Мне кажется, удобное. Все очень хорошие, мне кажется. Очень классное все. 31 seconds. Великолепная машина, вот первые две. Ну а там для мужчин, я считаю, это для девчат. Мне нравится, особенно нравится звук. Когда музыка включена, очень мягкий звук. Единственное, я бы предпочла ту модель, потому что она выше и мне удобнее заходить. Мне нравится, конечно, я более сторонник больших автомобилей. Мне, безусловно, нравится GL, очень хорошо отношусь я к ML, а вообще очень обожаю бренд Mercedes, чем я, безусловно, регулярно пользуюсь и
и всем на раз желаю. Ну, наверное, это машина, которая мне, безусловно, очень нравится. Очень нравится. Де ж вони, ті два тузи, про які йдеться цілий вечір? Адже гості вечірньої презентації не бачили ще ці новинки. І навіть ігристи не в змозі приховати їхню цікавість. А що презентуватиме новий Гелендваген та ГЛ цей чоловік, ви точно не могли уявити. Басков віртуозно розхвалює себе та автомобілі «Мерседес», пропоную згадати про більш земні речі. Наприклад, можливості нового GL. Здається, інженери вирішили покращити не деякі, а практично всі аспекти – комфорт, управління, курсову стійкість і динамічні показники. А офроуд-пакет додасть ще більше впевненості під час поїздки, наприклад, гірським бездоріжжям взимку. Оснастили авто усіма можливими і неможливими, як здається більшості, системами безпеки. Машина навіть сама слідкує за рівнем втоми водія і повідомляє, коли драйверу слід зупинитися на каву і відпочити. Кількість коней теж на ваш смак. Найбільше їх у версії AMG – 557. Ось така модель, незважаючи на її дорослі розміри, розганяється до сотні менше, ніж за 5 секунд. Не кожне спорткупе таке вміє. Зараз до нового GL просто неможливо підійти. Так багато людей прагнуть потрапити усередину. І головно, новинкою цікавляться ті, у чиєму гаражі вже стоїть такий автомобіль, але попереднього покоління. Хороший, у нас GL, тільки стара модель. Зараз думаємо взяти вот эту, поміняти. Ну, очень большой, как для меня. Но, судя по всему, качественно. Все ходят, трогают. Приятно, такая кожа. Очень понравился интерьер автомобиля. Ну и дизайн тоже привлекающий. Я думаю, он будет пользоваться спросом. Я очень много видел и читал в интернете. Мне эта машина очень понравилась. Машина прекрасная. У меня такая же, только предыдущая марка. Машина очень хорошая. На самом деле, прекрасно держит дорогу. Вообще комфорт. Мер ни с чем нельзя сравнить. Эта модель, она такая более современная. Такие формы у нее гладкие. А предыдущая, она более жесткая такая. Это то, что должно было выйти после первого GL. Уже совершенный. С автодоводчиком дверей уже. По комфорту нигде не травмы. Очень понравился. На десерт ми залишили справжню легенду, або, як звикли казати на цій вечірці, автомобільний козир. Гелендваген, Г-клас або просто кубик теж отримав нове покоління. Зовнішність цього велетня практично не змінювали майже 30 років. Зараз же головній оптиці додали світлодіодів, оновили інтер'єр, встановили мультимедійну систему Command APS. Звісно, рестайлінг торкнувся і технічної складової. Тепер максимальна потужність дизельного кубика становить 382 кінські сили, а бензинового – 612. Але вітчизняні шанувальники Гелендвагена надають йому перевагу, здається, не через вражаючі технічні можливості. Мені Гелендваген подобався. Наверно, куплю. Ну, понтовий, хороший автомобіль. Гелендваген. Вот такая самая лучшая машина. GL, Гелендваген, GLK та А-клас. Саме такі козирні місця займають ці автомобілі у модельній лінійці бренду Mercedes-Benz. І не менш козирними вони роблять і своїх власників, в чому ми з вами сьогодні переконалися. Нехай вам теж козирно щастить. Побачимось!